ситуація, при якій державі не довіряють і вважають, що вона неспроможна, вона не є новою для України. Вихід на кордон 91-го року – це зовсім не перемога. Влада є, по суті, зрізом всього народу. Треба розуміти, що українці були позбавлені власної держави протягом століть. На Заході бояться української перемоги і української поразки приблизно однаково. Велика надія зараз на громадянське суспільство, тому що з такою владою ми не зможемо виграти війну. Китай – це, як би сказати так, найгірший друг Росії. Поки немає картини післявоєнного світу, війна не може завершитися. Нам не треба, щоб наші бійці помирали за нашу країну. Перемога – це мир краще за попередній, а мир краще за попередній – це коли Росія ніколи більше не загрожує Україні. Суб'єктивно, але правдиво, сьогодні на моєму YouTube-каналі Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи та Українського католицького університету, також бізнес-школи. Валерію, всі знають в Україні тебе як такого філософа, людину, яка світоглядно завжди розкладає майбутнє на різні сценарії. Навіть курс, я бачила, управління майбутнім, ти читаєш. Але сьогодні я хотіла, щоб ми з тобою поговорили, як вистояти у війні і як не програти Україну. Ти давав вже дуже багато рекомендацій. Бачу десятки, тисячі поширень твоїх постів. Ти намагаєшся якби попередити про ті загрози, які є в державі, як їх уникнути. Почну з того, що буквально недавно, спілкуючись із Оксаною Пахльовською, всі знають пані Оксану як професорку, викладачку Італійського університету, але також і вона донька Ліни Костенко. У нас з нею була дуже така серйозна розмова про євроатлантичну інтеграцію. Ось, як авторки багатьох і книг, і публіцистичних праць, вона сказала таку фразу. Велика надія зараз на громадянське суспільство, тому що з такою владою ми не зможемо виграти війну. І дуже багато було різних коментарів, і навіть потім в різних дискусіях серед професійних середовищ ставили питання, чи дійсно з таким управлінням державою, коли держава є неефективною, чи можемо ми перемогти ворога? Яка твоя оцінка останні після повномасштабного вторгнення, ну і може, якщо там екскурс ширший, з початку вторгнення? Якщо брати не з початку вторгнення, а з початку історії, то треба розуміти, що українці були позбавлені власної держави протягом століть. Ми жили в умовах бездержавності, і в умовах бездержавності ми навчилися жити. У нас традиційно державі не довіряють. Я пам'ятаю пізні радянські часи, коли кожна бабця вчила своїх онуків, що не висовуйтесь, державі не довіряйте, нічого хорошого не буде, бо це завжди була держава чужа, окупаційна. І та сама риса, та сама річ, яка нам дозволила вижити протягом століть, заважає нам рухатися далі. Тому що коли з'явилася власна держава, ми так само їй не довіряємо, у неї завжди були дуже низькі рейтинги. От буквально 22-й рік вперше показав, як українці почали довіряти власній державі, і то тільки тому, що держава разом з усім суспільством і Збройними силами встояла під ударом. Так що ситуація, при якій державі не довіряють і вважають, що вона неспроможна, вона не є новою для України. Тут з такою владою ми не можемо виграти війну. А з якою можемо? Справа в тому, що будь-яка влада, яку українці обирають, це така сама частина українського суспільства, такий самий зріз, моментальне фото українського суспільства, як і будь-яка інша. Тому так само, як ми з цією владою встояли під ударом Другої армії світу, так само ми з цією владою мусимо вигравати війну, бо ми ж прекрасно розуміємо, що іншої якоїсь влади просто зараз у нас не буде. І це означає, що нам треба збільшувати стійкість суспільства, передусім. На чому ґрунтується наша життєстійкість? На кількох таких ключових речах. І перша така річ – це демократія. Я абсолютно певен, що ми встояли саме тому, що ми демократія. А якби ми були автократією, якби це була маленька копія Росії, скоріш за все, маленька копія Росії не може встояти під ударом великої копії Росії, не кажучи вже про перемогу. І загалом це, по суті, битва нерівних. Це битва Давида і Голіафа. Я про це ще скажу. Це дуже важлива тема. Бо не розуміючи, як перемогти, ми ніколи перемогу не отримаємо.
По-друге, демократія, власне, породжує те громадянське суспільство, тих свідомих громадян, з яких черпаються всі ключові сили країни. Добровольці з громадянського суспільства, волонтери з громадянського суспільства, люди, які в цих важких умовах продовжують тримати державну службу, місцеве самоврядування з цієї активної меншості, підприємці, які тримають економіку з цієї активної меншості. Власне, один такий невеличкий казан, з якого ми черпаємо для всіх наших завдань, і вже трошечки підгрібаємо, вже шарудимо по дну цього казана. Тому що це ж насправді менше суспільство. Ну, за певними оцінками, може, 10-15%. 15% я думаю, що це є достатньо оптимістична оцінка. Тобто це найбільш пасіонарна частина нашого суспільства, дієва, яка самодостатня, спроможна. Тобто, ти кажеш, ми вже черпаємо... Ну, тому що всі вже вичерпалися. Тобто всі ці люди якимось чином працюють на перемогу, або воюють в лавах Сил оборони, або волонтерять, або віддають ці сили тому, щоб зберегти бізнес, значить зберегти робочі місця і доходи бюджету, або вирішують десятки різних завдань, до яких у держави просто ніколи не доходять руки. Ми можемо таких завдань достатньо багато намалювати. От ти сказав фразу перед тим, є розуміння, як перемогти. Ми до того все підійдемо. Тобто, перша основа нашої життєстійкості – це демократія. Друга основа нашої життєстійкості – це, очевидно, Збройні Сили України. Я розумію, комусь не сподобається, щоб демократію поставив на перше місце, але я вважаю, що Збройних сил такими, які вони сьогодні є, в автократичній країні просто не може існувати. Якби ми були точнісінькою маленькою копією радянської армії, ми би не змогли перемагати так, як ми перемагали в 22-му році, коли встояли під ударами, так як ми стояли і стоїмо далі. Бо це, насправді, війна ж не армія проти армії, це війна суспільства проти суспільства. І суспільство страждає, наше суспільство страждає більше, тому що на наших теренах іде війна. Російське суспільство не страждає, до речі, зовсім. Тому що російські еліти є бенефіціарами війни, російський середній клас є захищеним, а російські народні маси як жили погано, так і продовжують жити погано, в їхньому житті майже нічого не змінилося. Українське страждає сильно, і треба берегти ці активні сили суспільства, бо інакше просто не буде з чого черпати. Третя велика сила нашої джерело нашої стійкості – це наші відносини з партнерами. І тут також багато що треба сказати, тому що наші відносини з партнерами постійно випробовуються на міцність нашими помилками, які ми повторюємо знову і знов. І я хотів би, щоб не марнувати час, ще четверту основу нашої життєстійкості сказати – це громади. Я вірю в те, що Україна встояла тому, що громади на лінії зіткнення поблизу фронту, на тимчасово окупованих територіях встояли, тому що мали власну свою силу. Я вірю в те, що децентралізація була найбільш успішною реформою і дала громадам силу, яку зараз намагаються вони її забрати. Але, і про це ми також мусимо поговорити, але саме тому, що в цих громадах були лідери, яким місцеві люди довіряли, громади встояли в найжорсткіших умовах. І нещодавно проведене 9-те вже опитування мешканців обласних центрів, дуже репрезентативне соціологічне дослідження, показало, що дійсно там, де люди довіряють місцевій владі, там стійкість набагато вища. Ніхто з цих місцевих лідерів не янгол, але їх обрали люди, їм довіряють люди, і це треба цінувати. Можна ще кілька сказати, але українська життєстійкість, вона вся ґрунтується на тому, що ми є демократична країна, в якій є активна меншість громадян. А це хто? Це люди, які вважають, що вони мають право і обов'язок витрачати час, здоров'я, гроші, а можливо і життя на те, що вони вважають важливим, що це сила громад, що це як демократична країна відносини з нашими союзниками, які вважають нас одним із них і так далі. Це те, що стосується джерел нашої життєстійкості. І саме це, власне, і треба
цінувати і берегти, що, на жаль, не всі розуміють. От я б зразу по-першому, ти сказав життєстійкість, і на перше місце поставив демократію. І дуже часто ти пишеш про те, що нам, борючись з драконом, не стати ним так само. Тобто ми бачимо зараз дуже багато негативних тенденцій. Тобто і атаки на бізнес, про який ти згадував, і стеження за журналістами, ось, і цензура на взагалі в марафоні, телемарафоні, який взагалі виникає питання доцільності взагалі, витрачання грошей платників податків і так далі. Тобто, на якому етапі зараз ми бачимо саме загрози демократії? Тому що ти поставив демократію навіть вище, чим Збройні Сили України. Дійсно, ми бачимо прямі загрози демократії протягом всього цього часу. І це не лише обмеження свободи слова, це і відкочування децентралізації, про яку я щойно говорив, це і обмеження парламентаризму, зменшення ролі парламенту, це і обмеження прозорості, закриття тих реєстрів, без яких Україна не може прозоро проводити політику, і так далі. Нам кажуть, що всі ці обмеження демократії викликані необхідністю воєнного стану. З цим можна погодитися, але постійно виникає питання, чи не маємо ми певних обмежень, які є понад те, що вимагає воєнний стан. Дуже тонке запитання, на яке немає однозначної відповіді. І хотілося би, щоб в суспільстві була ця розмова про демократію, і щоб ми розуміли, де ті червоні риски, за якими ми ж постійно сповзаємо вниз, за якими ми вже не зможемо про себе говорити як про демократичну країну. До речі, росіяни постійно про нас говорять як про недемократичну країну, але це не означає, що будь-яка заява про обмеження демократії в Україні є обов'язково повторенням російських інформаційних повідомлень. Бо ми дійсно маємо певні виклики. І я хотів би підкреслити, що Захід нас сприймає як демократичну країну, як країну, яка захищає ті самі цінності. І якщо ми маленька автократія проти великої автократії, немає особливої цінності для Заходу підтримувати нас. Тому що тоді виходить, що це не є війною вільного світу проти авторитарного світу. А саме так ми себе зараз позиціонуємо. Нам треба продовжувати залишатися демократією. Яким чином це зробити під час воєнного стану, про це треба дискутувати в суспільстві. Дискусії тривають. Просто ніхто не розуміє, як в умовах обмежених, скажімо, там, навіть проведення різних там акцій і так далі, коли ти не хочеш підігрувати ворогу. Але з іншої сторони, ти за останні 2 роки, ти відчуваєш, загрози демократії зросли до рівня, що вже скоро буде цей перетин тих ліній, коли до незворотності, чи ще в нас є якийсь, я не знаю, запас, де ми можемо спробувати це там не допустити до цього вже підходу до червоних ліній? Підходимо до червоних ліній, але ще не перетнули. І це покладає на нас обов'язок постійно про це говорити, попереджати і знаходити механізми, яким чином подолати наші проблеми. Наприклад, таку проблему, як неінклюзивність вироблення політики, коли політика виробляється без залучення експертних кіл, без залучення зацікавлених сторін, для яких це важливо. Коли політика виробляється кількома людьми за зачиненими дверима, як кажуть, 5-6 ефективними менеджерами, і потім спускається вниз. Ми бачимо недоліки такої політики. Тут хотілося б повернутися до початку нашої розмови. Не дуже хочу вантажити наших глядачів і глядачок складними термінами, але вимушений, тому що це є ключовий момент, який ми зараз переживаємо. Є така теорема кібернетики, теорема Ешбі. Комусь уже страшно стало з наших глядачів. Хтось поліз в Google? Не треба в Google, я зараз розкажу. Я розкажу дуже спрощено. Якщо є система, яка керує, і система, якою керують, то от система, яка керує, вона не може бути простішою, ніж система, якою вона керує. Якщо є дуже складна система і нею керує проста, то тоді виникають проблеми. Наприклад, можна докеруватися до того, що система, якою керують, складна, починає колапсувати. Це безпосередньо стосується нашої системи управління. Ми занадто не може така велика країна у такій складній війні, у такий складний момент свого часу, така велика країна за масштабом, за населенням, за територією, за складністю, за різноманітністю регіонального розвитку, з такою достатньо сучасною різноманітною економікою, з такими викликами часу війни,
викликами модернізації, викликами демографічними, не може керуватися дуже простою системою управління, яка складається з невеликої групи людей, що засідають в одному кабінеті. Це означає необхідність і парламенту, як активного суб'єкта, це означає необхідність децентралізації, наділення громад правами і спроможностями. У нас зараз зворотній процес іде. І так далі. Це означає безумовну роль експертної аналітичної спільноти, громадських організацій. Тобто прості рішення, які виробляються, а тільки дуже прості рішення можуть бути вироблені кількома людьми за зачиненими дверима, вони мають потім негативні результати. Як наслідок ми бачимо дуже проблемні рішення. Наприклад, навряд чи хтось в Україні зараз скаже, що та система мобілізації, яку ми на сьогоднішній день маємо, відповідає тим викликам, які стоять сьогодні перед країною. Очевидно, вона недопроєктована, недокручена, недорозроблена. І через те ми маємо, з одного боку, недостатню кількість людей, яка мобілізовується, і постійну нестачу особового складу практично по всій лінії фронту. З іншого боку, ми бачимо постійні несправедливості, порушення прав людини, величезні виклики до людської гідності, які ця система собі дозволяє. Тобто це що? Це наслідок того, що дуже просте рішення хтось придумав, не допрацював його, не доконсультувався з експертами військовими і цивільними, не доробив деталей, а сказав там бігом. І воно прості рішення завжди вони Валерій, як впливати? Мають шлях в пекло. Тому що ми розуміємо правильно, що не можуть Україною в умовах російської агресії, а фактично геноциду, управляти 2, 5, 6 чи навіть 10 менеджерів. Тобто це, як ти сам сказав, це відповідно до цієї теореми, це наближення до колапсу. Я думаю, я багато думав про те, яким чином цьому запобігти, що ми можемо зробити. Очевидно, що ми можемо постійно виступати, ми, власне, і виступаємо. Очевидно, що ми можемо пояснювати, роз'яснювати, вчити і так далі. Очевидно, що громадянське суспільство може виробляти альтернативні, складніші рішення, які краще пристосовані до реальності і дають кращі результати, бо простими рішеннями завжди вимушений шлях у пекло. Але зараз я думаю, що ми все-таки не можемо докричатися ні до кого. І, скоріш за все, буде момент, коли настане все дуже погано, і тоді вимушено ми будемо переходити до складнішої системи управління. Цей момент, він може співпасти з моментом зростання найбільших загроз для державності? Безумовно. Тобто це означає, і це ще один момент, про який я хотів сказати. Постійно доводиться чути емоційні заяви на кшталт «А я все одно вірю в перемогу України. Україна вічна і незнищенна». Вибачте, це не так. Якщо ми говоримо, що Україна вічна і незнищенна, це означає, що ми можемо робити що завгодно, ми можемо робити будь-які дурощі, ми можемо впроваджувати будь-які помилкові рішення, а Україна все одно вічна незнищенна, вона все одно переможе. Ні. А треба собі сказати, як би ми не вірили в Україну, існує та межа помилок, існує та межа дурощів, після якої Україна припиняє своє існування, як вона припинила існування 100 років тому. 100 років тому наші діди-прадіди мали Україну, вони її не втримали, тоді були інші історичні умови, можна сперечатися, наскільки ті або інші фактори, які були тоді, співпадають, чи навпаки не протилежні тим факторам, які ми маємо зараз. Тоді були дуже маленькі прошарки еліт, тоді не було підтримки Заходу, тоді був дуже великий виклик лівізни, але ми, в принципі, тоді були великі політичні чвари. Зараз ми маємо інші виклики, іншу ситуацію, але тут, знаєте, мені хотілося б нагадати такий відомий вислів, який часто цитують в підручниках по менеджменту. Якщо вам погано, і ви знаєте, що треба робити, щоб вам було добре, і ви цього не робите, значить вам непогано. Значить, буде набагато гірше, і тоді ви будете робити те, що треба робити, щоб було краще. Ти знаєш, от коли ти говорив Україна, це ж багато думаю, Україна вічна і незнищенна, і не докладають зусиль, і думають, що перемога сама просто з неба впаде. От я дуже багато з людьми, які кажуть, от ми віримо, і ти віриш, що Господь хоче, щоб ми перемогли. Але якщо ми своїми ж руками будемо забирати цю перемогу, не докладати зусиль, не вичищати
зачищати ці авгієві стайні, не намагатися змінити управління державою, щоб держава була ефективною, не позбудемося цього підходу 5 менеджерів і так далі, то який би в Бога план не був нашої перемоги, ну якщо ми самі будемо своїми руками цю перемогу, шанси вбивати, тому в цій логіці за ці після повномасштабного вторгнення і були семінари, ми з тобою разом відвідували, що зараз ми не ближче стали до перемоги. Я навіть не хочу публічно там озвучувати, що зараз ситуація така, що з таким управлінням державою і з такою владою, яка чомусь думає, що Захід нам постійно винен і постійно буде допомагати, і це буде тривати скільки треба і так далі. От я хочу зрозуміти, чи є в тебе якесь бачення, от що треба робити, щоб запобігти оцьому сценарію, який ти сам сказав, що ні, Україна, якщо не вживати заходів, вона не є настільки незнищенною. І щоб ми не повторили помилок там понад 100-річної давнини, от зараз. Та ми вже їх повторили. Все, що ми можемо робити, це зміцнювати організації громадянського суспільства для того, щоб в той момент, коли дійсно стане погано, щоб було кому підставити руки, підкласти просто руки під те, що валиться, як свого часу неодноразово вже громадянське суспільство підкладало руки тоді, коли все дуже сильно валилося в усі часи української незалежності. Ну, а превентивно, щоб не допустити до цього, можна ще щось зробити? Збільшувати власну спроможність як громадянського суспільства. Обговорювати, доводити доводити одне іншому свою точку зору, гуртуватися, тримати взаєморозуміння, навчитися чути і поважати одне одного, незважаючи на величезну мозаїчність нашої країни, а до старих розколів додалися нові розколи. Тепер, наприклад, воював, не воював, воював на фронті чи в тилу, працював, не працював, виїхав, не виїхав, і загалом там виїзний, не виїзний. Там переїхав в інше місто, це залишився там жити, наприклад, в Харкові. Тобто ми всі дуже різні, у нас всі дуже різні позиції, і насправді одне тільки нас єднає – наше спільне прагнення до перемоги. Ну, і це саме розділяє нас з тими, хто не з нами. Ну, от дивись, недавно Михайло Бессараб постив про те, що в українці чомусь є от як дві альтернативи. Або відважно загинути, або уникнути участі там у війні, хоча не розуміють, як це зробити. А третя якийсь не розглядається. Ну, тобто він десь так намагався підвести до того, що відбувається в суспільстві. Це ж наслідок тої самої бездержавності. Якщо держави немає власної, а в мізках багатьох українців немає власної держави. Ну, тому що вони асоціюють з поганою владою, яка тому що, не може. Да, держава це, ну, якщо трошечки дозволиш мені пожартувати, я нагадаю, що Конституція України починається з фрази, що єдиним джерелом злочинної влади в Україні є злочинний народ. А іншими словами, яке йшло, таке й здибало. Яке йшло, таке й здибало. Значить, а ще іншими словами, народи партії єдині. Так що влада є, по суті, зрізом всього народу, і відомий теолог Єгуда Берг ще сказав, що нам у наших лідерах не подобається саме те, що нам не подобається в собі, і що нам треба в собі змінити передусім. Так що... Тобто має змінитися суспільство, тоді воно обере, відповідно, кращу, професійнішу, компетентнішу владу і так далі. Обере, по суті, сформує із себе, тому що влада – це представники самого суспільства. І так само, як і суспільство не монолітне, так і влада не монолітна. Так само, як в суспільстві є проукраїнські, антиукраїнські, аполітичні, так само і там є такі, і так далі. Повертаючись до, власне, того, про що хотів сказати Михайло Бессараб. Я тут процитую чи то одного персонажа своєї книги, чи то одного з американських генералів. Нам не треба, щоб наші бійці помирали за нашу країну. Нам треба, щоб бійці ворога помирали за їхню країну, а наші поверталися додому, живими і неушкодженими. От, власне, тут ми підходимо до того, яка є природа цієї війни і яка є сутність нашої перемоги. Я вже казав, що це війна, по суті, Давида і Голіафа. Тобто, ну, цей біблійний фрагмент, я думаю, що всі наші глядачки принаймні десь колись чули, бачили і так далі, і так далі. Великий, потужний, могутній і маленький
порівняно слабкий, але благословенний. Оце протистояння, воно не може бути на рівних. Ця війна не може бути симетричною. Стінка на стінку ми в такій війні не зможемо перемогти. Ми можемо перемогти тільки в асиметричній війні. Згадайте, Голіаф – це був могутній такий богатир, який виходив в обладунку, в шоломі, з мечем, списом, щитом, і очікував, що йому назустріч вийде такий самий в обладунку, в шоломі, мечем, списом і щитом, але менший, слабший, і він його переможе. Давид пішов іншим шляхом. Він знайшов вразливу точку, вдарив в вразливу точку і цим закінчив цей двобій. А загалом не лише двобій, а ту війну, кульмінацією якої цей двобій був. Так і тут. Нам треба шукати вразливості Росії і бити по цих вразливостях. Наприклад. І найбільша вразливість Росії – це її імперський колоніалістський характер. Це величезна мозаїчна імперія, яка складається з десятків народів, яка складається з десятків регіональних спільнот, що мають власну ідентичність, хай навіть розмовляють російською мовою, і, по суті, є колонізованими народами і територіями. Це найбільша вразливість Росії, у неї є й інші вразливості. Частину з цих вразливостей знаходять Сили оборони України і б'ють по ним, наприклад, та сама нафтопереробка. Є й інші, про які сьогодні не треба публічно говорити, бо вони будуть під ударами найближчим часом. Але ця вразливість основна, вона є першою. І коли ми... Тут дуже важливо зрозуміти, що таке перемога. Справа в тому, що якщо ми не розуміємо, що таке перемога, ми ніколи не зможемо її досягти, бо якщо ви з точки А йдете в точку Б, і ви не знаєте, що таке точка Б, ви ніколи не прийдете. Добре, що для тебе особисто перемога? А отут здоровий глузд не допоможе. Тут треба читати класику стратегії, і в книгах по стратегії класичних ми знаходимо відповідь. Перемога – це мир краще за попередній. І тут ми одразу розуміємо, що вихід на кордон 91-го року – це зовсім не перемога. От ми вийшли на кордон 91-го року, і продовжуються бойові зіткнення на фронті, і продовжуються обстріли міст, руйнування інфраструктури, блокування морів і так далі. От, наприклад, події на півночі Харківської області вже мають нам довести, що вихід на кордони зовсім не рятує нас від наступного наступу. А хто пам'ятає добре події 2014 року, то в серпні 2014 року і на сході України, Збройні сили України виходили на кордон 91 року, але були атаковані і вимушені були відступити. От, риторика про кордон 91 року не просто вже є непереконливою, вона є зараз шкідливою для нашої перемоги. Що таке перемога? Перемога – це мир краще за попередній. Це означає, що мир такий самий, як попередній, тобто очікування наступної війни – це не перемога. Підписання якогось перемир'я з Росією в очікування, що вона через 3 роки вдарить знову – це не перемога. А як ми знаємо з історії чеченських війн, та, власне, і хто погано вчив історію, можливо, добре дивився кіно, ми це знаємо з серіалу «Зоряні війни», наприклад, це такий напівжарт. Імперія завжди повертається, щоб завдати наступного удару, і це завжди удар більш нищівний, як було в Другій чеченській війні, тому що імперія добре вивчає свої помилки. Отже, якщо ми зараз якимось чином заморозимо війну, вона розморозиться через 3-5 років, і, скоріш за все, це не буде добре для нас. Тому що другий удар буде більш нищівним. Перемога – це мир краще за попередній, а мир краще за попередній – це коли Росія ніколи більше не загрожує Україні. А Росія ніколи більше не загрожує Україні тільки тоді, коли вона припиняє бути імперією. Поки Росія є імперією, вона завжди буде прагнути завоювати Україну. Ти за розвал Росії? Чи за якийсь спосіб, коли Росія не матиме ні ресурсів, ні амбіцій нападати і вести експансію, вести колоніальну політику? Я хочу нагадати, що маніфест сталого миру, де ми з тобою і ще купа хороших інших людей є співавторами, співавторками, якраз і містить вимогу зміни державного ладу Росії з колоніальної імперії на той, який, власне, там записаний. По суті, вимога деколонізації, деімперіалізації, яку ми висунули на початку 23-го року, тоді вважалася на Заході, ти ж це пам'ятаєш дуже добре, чимось таким. Українці, українки казали нам, ви втратили контакт з реальністю, написали якийсь список побажань до Святого Миколая, так не буває. Минув рік нашої з тобою роботи і роботи десятків, а можна сказати сотень інших хороших людей в Україні, і ця риторика перейшла в документи
Європейського Союзу. Бо ми маємо резолюцію Європейського парламенту від 29 лютого цього року, ми маємо резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи від 17 квітня цього року, де деімперіалізація, деколонізація записані як безумовні передумови того, що Росія стане на якийсь шлях позитивного розвитку, як єдиний шлях до сталого миру. Тобто наша риторика, по суті, переїхала в політичні заяви європейської влади. І ми мусимо продовжувати цю роботу, щоб... Вже з новим Європарламентом. Вже з новим Європарламентом, з парламентами ключових країн Європейського Союзу, з парламентами інших країн важливих, з Сполучених Штатів Америки, з Канадою і так далі, показуючи, що деколонізація, деімперіалізація Росії є єдиним шляхом до сталого миру. А що це означає? Це означає, що рано чи пізно там будуть на тих теренах утворені незалежні держави. Цього бояться, відверто бояться. Я пам'ятаю, як ти Вікторії Нуланд, це вже можна сказати, бо це був грудень 22-го року, коли ти говорив не про реформи, а говорив саме про деімперіалізацію, наскільки це важливо. Але ми бачили, наскільки страх теж паралізовує деяких наших західних партнерів в тому, що вони будуть затягувати зброєю, тому що вони не готові до військової поразки, яка може тригернути якісь сценарії, до яких вони не готові. Власне, на Заході бояться української перемоги і української поразки приблизно однаково. Чому бояться української поразки, зрозуміло, бо це поразка всього демократичного світу. Якщо ми все ще демократія, повертаємося до початку розмови. Ну, ти сказав, що в нас все погано, але поки що драконом ще не стали, і авторитаризм чи копію РФ ще ні. Але наближаємося. До речі, я вірю в те, що в Україні авторитаризм неможливий, але спроба його встановити може дуже дорого коштувати, в тому числі коштувати державності. А чого коштує втрата державності українцям і українкам, ми знаємо за історію 20-го сторіччя. Потім були Голодомор, розстріляне відродження і так далі, і так далі. І загибель величезної кількості українців в Другій світовій. Отже, повертаючись до цього, очевидно, що поразка України – це поразка всього демократичного світу і особиста поразка тих політиків, які підтримують Україну, але перемога України у них асоціюється з поразкою Росії і колапсом Росії, що призводить до страшних ризиків. 4 основних ризики, яких вони бояться – це безконтрольне розповсюдження ядерної зброї, це криза біженців і гуманітарна катастрофа, і це поширення радикального ісламізму, це надмірне посилення Китаю за рахунок російських ресурсів. Всього цього вони бояться і не хочуть, і загалом перебувають у пастці такої москвоцентризму. Що таке пастка москвоцентризму? Це якраз, от ти згадала розмову з Вікторією Нуланд, це коли вся увага прикута до Москви. А ми ж це бачили вже. Як казав один з українських президентів, це ж було вже. 1991 рік. За 3 тижні до української незалежності президент Сполучених Штатів Америки виступає в Києві з трибуни, можна сказати, українського парламенту, проти парламенту, можна сказати, і переконує українців, українок забути про незалежність, бо це буде катастрофа. Та сама аргументація, що звучить зараз. Та промова вважається в американській політології одною з найгірших промов американського президента в 20-му сторіччі і отримала таку глузливу назву «котлета по-київськи». А зараз, я кажу західним колегам, зараз котлета по-татарськи. Друга страва тієї самої серії. Тобто ви як не бачите того, що відбувається в регіонах, ви як не готові визнати, що існують народи, їхні прагнення до свободи. Нагадаю, до речі, Татарстан в 90-му році проголосував на референдумі за повну державну незалежність і відокремлення від Росії. Чому це не було реалізовано? Окрема розмова, тому що тоді вже почалися дії в Чеченській Республіці Ічкерія, і вже стало зрозуміло, що Татарстан очікує та сама доля, і вони пригальмували. Це ще одна причина, чому треба разом все це робити. Тобто від Москви треба тікати всім разом. І чеченцям, і інгушам, і калмикам, і бурятам, і саха, якутам, і татарам, і башкортам, і так далі. Отже, знову Захід бачить лише сценарій консолідації влади в Москві, який обіцяє тільки ескалацію війни, поширення її на територію НАТО, можливо, ядерну ескалацію, програш України, програш Європи, програш Америки, виграш Китаю. І сценарій колапсу влади в Москві, який обіцяє
всі страшні лиха, якщо я вже перерахував, не буду повторювати, знову виграш Китаю, програш України, Америки і Європи. Тепер у мене питання. Як це так сталося, що в усіх сценаріях Європа і Америка програють, а Китай виграє? Адже сьогодні Європа і Америка – це найбільша військова і економічна потуга світу. Вибачте, ви сіли грати в карти з найкращими картами, і ви програєте в усіх сценаріях. Значить, хтось тут мухлює за столом. Угу. Якщо у вас 4 тузи, і ви програєте, тому що у суперника 8 тузів, то хтось мухлює. Захід потрапив знову в пастку москвоцентризму, тому що йому, що каже про це стратегічна література? Знов повернемося до того, що треба читати книжки по стратегії базові. Наука стратегії каже, якщо ви бачите тільки погані сценарії, значить хтось вам рамку звузив. Хтось спеціально для вас так звузив рамочку вашу, що всі хороші сценарії залишилися за межами цієї рамочки. І дійсно це сталося. Тому що третього сценарію перебалансування влади між Москвою і регіонами, сценарію демонтажу Російської імперії, сценарію утворення нових незалежних держав, безядерних, безконфліктних, які будуть передусім прагнути міжнародного визнання і економічної допомоги, і союзниками своїми захочуть бачити вільні демократичні країни, не лише Сполучені Штати Америки і європейські країни Європейського Союзу, але також, хто ближче до Азії, такі демократичні країни, як Японія, Південна Корея тощо, цього сценарію не бачать. Чому? Для того треба бачити регіони. А москвоцентризм каже, немає ніяких регіонів, є тільки Москва. Москва – це штучне утворення, яке виросло на тілі величезної кількості поневолених народів. Паразитує на їх ресурсах. Ми ж розуміємо, що таке 20-мільйонне місто, воно не могло би існувати, якби не викачувалося величезні кошти з усіх республік, регіонів і територій. А скажи мені, будь ласка, чим Сибір відрізняється від Австралії? Так само дуже віддалена територія, колонізована, яка була населена нащадками авантюристів і нащадками каторжників, яка має величезні природні ресурси. Чому Австралія є незалежною, дуже успішною країною, а Сибір залишається, по суті, колонією. А що таке колонія? Колонія – це коли у вас є території другого сорту, третього сорту, четвертого сорту. Тобто, Валерій, в тебе є стратегія по деімперіалізації держави-агресора. В цій зв'язці зараз ми побачили саміт миру, коли Індія погоджується ось підтримувати цю ініціативу. Китай грає на боці РФ, і заява Зеленського вперше, коли ще Зеленський раніше говорив, що нам з Китаєм треба сідати, домовлятися, тому що є про що, і це дві держави, які можуть говорити про безпеку, а потім він сказав, що Китай зриває саміт миру, Китай допомагає Російській Федерації і так далі. І ти сам тільки що сказав, що в різних сценаріях всі бачать там програш Заходу, виграш Китаю, так? Хоча для тих же Сполучених Штатів Америки Китай є більшим ворогом, ніж Російська Федерація, чи загрозою. В цій стратегії, те, що ми теж бачимо, що в порівнянні з 2014 роком, 24-й рік за 10 років – це вже глобальна війна. Ми називаємо навіть 4 вершники апокаліпсису – Китай, РФ, Північна Корея, Іран. Я би так не групував. Мені здається, що Як би ти групував? Це дуже спрощена картина. Справа в тому, що Китай має дуже окрему спеціальну позицію. Китай вважає себе рівно великим всій західній цивілізації. І він має на це право через свій розмір, через розмір своєї економіки, населення і свою багатотисячолітню історію. А Китай не любить воювати. Китай завжди в конкретних військових конфліктах скоріше програвав. Їхня стратегія полягає в тому, щоб таким чином планувати сценарії, щоб у всіх сценаріях вигравати. От ми щойно продемонстрували, як Китай просто таким чином чекати, поки труп ворога буде плисти. Але активно чекати. Для того таким чином поміняти свідомість ворога, щоб ворог розумів, що він уже програв. І тому... Звузити рамку. Звузити рамку. Сьогодні американці вже бачать, що вони програли Китаю, що так, що так. Ми кажемо, стоп, шановні американці і європейці. Вам просто звузили рамку. Подивіться на світ ширше. Подивіться на російські регіони. Подивіться на корінні поневолені, колонізовані народи. Подивіться на інші сценарії, які існують, і зрозумійте, що для того, щоб ці сценарії реалізувалися, зараз треба поміняти політику.
Зараз треба відкинути оці політику котлети по-татарськи, тобто москвоцентризму, і почати розуміти, що відбувається в російських регіонах. Тобто ти бачиш там перспективи? Безумовно. Тепер повертаємося до Китаю. Китай з одного боку, Китай не є союзником Росії. Китай це, як би сказати так, найгірший друг Росії, якщо можна так сказати. Це такий псевдодруг, який буде робити вигляд, що він тобі там трошки допомагає, а насправді буде штовхати тебе в спину і підставляти тобі ніжку для того, щоб ти завалився в І забирати частину твоїх територій на Далекому Сході, освоювати родовища, Байкал. Абсолютно. Китай цікавить. До речі, я хочу сказати, що серед бурятів існує такий міф, ну я вважаю, що це міф скоріше, що це така теорія змови, але буряти щиро вірять в те, що Росія спеціально знищує бурятів, мобілізовуючи їх масово на війну з Україною, де вони гинуть в абсолютно неспівмірних кількостях. Хоча ми розуміємо, що серед них є і військові злочинці, які заслуговують на покарання. Що Росія спеціально так робить з бурятами, щоб забрати озеро Байкал і продати його китайцям. А для бурятів озеро Байкал – це просто святий дух, це основа душі народу, це більше, ніж для українців Дніпро. Так от, Китай, безумовно, хоче такого послаблення Росії, після якого Росія просто якісь шматки передасть Китаю, а все решта буде просто сателітом Китаю, де, в принципі, вже Росія сателіт Китаю. Китай так будує стратегію, щоб, в принципі, випити з Росії всю кров. Називати після цього Китай союзником Росії, я думаю, що так дуже, дуже спрощена картинка. Окрім того, у Китаї... Ти думаєш, якщо би переконати Захід, що дезінтеграція Росії – це не настільки страшна історія, тобто і тут можуть бути США і Китай зацікавлені в тому, наприклад, я не знаю, щоб поділити Росію, яка буде розвалюватися, а не змушувати Україну до якихось неприйнятних зараз там угод, які є де-факто капітуляцією. Безумовно. Так чи інакше, треба розуміти, що Китай Україну загалом не бачить. Тобто для Китаю нема такої країни. Китай з одного боку завжди виступає за... Двоїста політика Китаю, вона просто природно двоїста, тому що Китай в політиці намагається якомога більше сваритися з Заходом, а в економіці якомога більше дружити. Бо для них політична стабільність всередині базована на економічній. І от це означає, що от як можна сваритися і дружити одночасно. Очевидно, що статичний баланс між цими речами неможливий, але динамічний можливий – це як їзда на велосипеді. Ти почергово тиснеш на різні педалі. І Китай завжди, з одного боку, він антиімперіалістичний, бо він не терпівся від імперіалістів, в тому числі від російських імперіалістів. З іншого боку, Китай сам є імперією, сам є імперіалістом. Китай з одного боку за безумовну територіальну цілісність країн, бо у нього є такий самий інтерес, а з іншого боку він за те, щоб великі держави мали зони впливу і так далі. Ну, нам здається, що це все дуже якось погано поєднується, але в китайській голові це поєднується нормально. Так от, Китай має свій виграш навіть в найкращих для нас, українців, європейців, американців умовах. Тому що, там, якщо взяти Преамур'я, яке Китай, до речі, яке Росія забрала в Китаю підступно, підло вдаривши в спину тоді, коли Китай на півдні вів антиімперіалістичні війни, а тут Росія просто ударяє в спину, забирає ці території, і ця підлість залишилася в китайській національній пам'яті як величезне приниження. І вони це пам'ятають. Для них 150 років – це дуже невеличкий термін. Так у них навіть деякі російські регіони, вони китайською вже давно якби переназвані. Так от, це Преамур'я, де за китайськими підрахунками може спокійно жити від 100 і більше мільйонів китайців, а це багато. А сьогодні там живе за офіційною російською статистикою, яка, як відомо, ніколи не бреше, правда? 8 мільйонів людей, тобто, скоріш за все, 4. Ми ж знаємо, що будь-який ресурс врешті потрапляє в руки того, хто його ефективно використовує. Зараз там практично ніхто не живе, а там може жити 100 мільйонів китайців. Так питання, чия ця земля буде врешті? От. Тобто навіть якщо Китай задовольниться певними поступками і зрозуміє, де його виграш в цій війні, якщо американці з китайцями домовляться про те, як завершити війну, то це буде дуже швидко. Сьогодні... завершити війну, головне, щоб це не було без України, не за наш рахунок. А для того Україна спочатку...
А для того Україна спочатку має сказати, чого вона хоче. Постійно доводиться чути, я думаю, що і ти чула, від західних партнерів: Україна, скажіть, чого ви хочете, яка ваша картина, як ви хочете, щоб виглядав післявоєнний світ, що ми мусимо зробити. Адже поки немає картини післявоєнного світу, війна не може завершитися. Знов-таки, якщо ми йдемо від точки А до точки Б, де точка Б ми не знаємо, ми не прийдемо ніколи. Як завжди завершуються війни? Війни завжди завершуються переговорами, дуже рідко, коли вони завершуються повною капітуляцією, як це було з нацистською Німеччиною. Очевидно, ніхто нікого не зможе окупувати Росію. Там спалити Кремль приємно, звичайно, але я думаю, що і цього не буде. Я думаю, що якщо хтось і спалить Кремль, то, скоріше за все, це москвичі зроблять. Ми їм довіряємо цю роботу. Ми тільки пам'ятники жертвам Голодомору і зараз російської агресії ми потім розберемося, на... тому що одна з задач, які ми маємо зробити, ми маємо допомогти колонізованим народам написати свою власну правдиву історію, бо у них історію забрали так само, як забрали історію у нас, українців, свого часу. І так само, як ми собі виривали з кров'ю право на власну історичну пам'ять і на власну версію історії, так само доведеться це робити всім від черкесів, які пройшли, до речі, нещодавно відзначалася велика річниця черкеського геноциду. У них є запит на те, щоб хтось допоміг їм їхню історію? У них є запит не на те, щоб хтось допоміг. У них є запит до України, щоб Україна допомогла. Чому? Тому що вони вбачають в Україні при всіх наших недоліках, при всіх наших проблемах для себе взірець. Взірець того, як країна може хай важко, хай поступово, але рухатися до демократії і встояти під ударом Другої армії світу. Це ти говориш на основі діяльності комісії, яка створена у Верховній Раді, і спілкування з представниками корінних народів? Це я говорю на основі постійного спілкування з лідерами національно-визвольних рухів різних народів, від черкесів до саха-якутів. Так от, повертаємося до того, як завершиться війна. Будь-яка війна завершується тим, що спочатку хтось пропонує картинку, як влаштований післявоєнний світ. Згадай Другу світову. Тегеран 43, Ялта 45, між тим там ще низка зустрічей була не таких великих. Союзники домовилися про післявоєнний світ. Тобто нещодавно виступав великий український історик Сергій Плохій, дуже чітко підкреслив, як завершується війна. Формується картина післявоєнного світу, формується візія того, що таке перемога і як світ виглядає. Ця візія узгоджується з союзниками, тобто навколо цієї візії формується коаліція переможців. Хто поділяє цю візію, той фактично стає членом коаліції переможців. Згадаємо Другу світову. Болгарія починала на боці країн Росії, завершила в коаліції переможців. Навколо візії післявоєнного світу, навколо візії перемоги формується коаліція переможців. Далі виділяються ресурси, необхідні для втілення цієї стратегії. Стратегія втілюється. Добре, питання пряме. 10 пунктів президента Зеленського – це ця візія? Завершу. І потім коаліція переможців стає основою для формування післявоєнної системи безпеки і післявоєнного світу. І це не тільки так, як після Другої світової була Організація Об'єднаних Націй, яку, до речі, не треба ганьбити за все. Вона 70 років нормально тримала мир в усьому світі. Це зараз вона не спрацювала. І це означає необхідність її оновлення. Не може така Організація Об'єднаних Націй далі бути основою світового порядку. Це починалося з Вестфальського миру в 17 сторіччі. Так само коаліція переможців формує основу міжнародного світового порядку. Пряме питання. Оце, що сказав відомий історик, дякую, Плохій, що має бути картинка цієї і перемоги, і поствоєнного порядку. Те, що зараз Україна, з однієї сторони, є маніфест сталого миру, який розробили громадянські суспільства маніфест сталого миру – це хороша картинка. А є 10 картинка. Пунктів формули Зеленського президента. Тому що маніфест сталого миру, він якраз про те саме, тільки він детально, поглиблено і відкрито. Друзі, маніфест сталого миру є sustainablepeacemanifesto.org. На сайті він 10 мовами вже перекладений. Прочитайте, щоб ви теж зрозуміли. Ми з Валерієм їздили регіонами України, теж намагалися пояснити. Але повертаючись до цього питання, мені важливо, як нам, тому що зараз я бачу розколоте бачення на Заході, і одної єдності немає щодо картинки, перемоги. І перемоги взагалі, бо, як ми говорили, є ті наші навіть стратегічні партнери, які
бояться, що російська поразка створить їм більше проблем, ніж переваг. У українців українок дуже складний набір задач. Це і втримати фронт, втримати економіку, втримати суспільство і країну, переконати союзників, де є перемога, як її досягти. І ще, як напівжартома скажу, що і ще, щоб ціна на бензин для німців не піднялася. У нас вибору нема. Ми завжди вважали себе десь третьорозрядною країною, там, яка десь на краєчку континенту і не має великих геополітичних інтересів. Ми виявилися в центрі переплетення всіх світових ліній напруги, і не через наше бажання. Можна таке питання? От ти коли говорив про корінні народи, наскільки вони в нас бачать як державу-лідера, яка може допомогти їм вирішити їхні якісь проблеми. Це можна назвати українською експансією? Я би сказав, що експансія не має бути обов'язково імперською. Ні, експансія... це не те, не в плані завойовування територій. Це абсолютно інший до імперської. Це експансія українських сенсів. От, власне. І тут багато чого речей. По-перше, так чи інакше ми бачимо сьогодні, як українська культура завойовує світ. Навіть прості речі, як українська мода завойовує світ. Зараз вишиванка є символом свободи по всьому світу. Українська культура завойовує світ, українське бачення завойовує світ. Тобто ми стали тими, на кого дивляться, щоб зрозуміти сенси майбутнього. І от цей твій там, це твоє, значить, таке напівглузливе зауваження про управління майбутнім, я тобі зараз згадаю. Значить, на нас дивляться на людей, які щось розуміють, тому що якщо б ми нічого не розуміли, то ми б не змогли б 2 роки воювати. І встояти під першим ударом, коли ніхто ще нам не допомагав. Всі ж очікували, що там кілька днів, і Київ впаде, важливо було б управляти майбутнім, запобігти війні. От це для мене важливо. І не з тої точки зору глузливим твоїх лекцій. Я не знаю, чи можна було запобігти війні. Можна було зробити перші успіхи росіян значно меншими. Це правда. А от запобігти навряд чи. Я не вірю в те, я не вірю в теорію жертви. Знаєш ту теорію жертви, яку, наприклад, постійно пропагують противники фемінізму, наприклад, які кажуть, там, сама винна, що вдягнула коротку спідницю і пішла в темний район. Жертва не винна. Винний завжди агресор, винний завжди нападник, винний завжди гвалтівник. І оце кажуть, українці самі винні, тому що не зробили того 5-го, 10-го. Це комплекс жертви. Війна би все одно почалася, тому що хтось у Кремлі ухвалив рішення. А хтось у Кремлі ухвалив рішення, тому що розумів, що величезні багатомільйонні маси російського народу будуть підтримувати і аплодувати. Тут ще не тому історія. З розвалом Радянського Союзу вже тоді, спілкуючись з багатьма експертами, покійним там Євгеном Марчуком і так далі, ще колись, тобто вони казали, що Мішковщина тоді була, пам'ятаєш, вже були різні спроби, тобто Союз розвалився, але амбіції повернути Україну в сферу впливу нікуди не зникли. Просто у нас люди не готувалися до того, розслабилися. І коли ми здавали 3-ю ядерну зброю, то я в цьому сенсі, що це було очевидно, що розпад імперії не означає позбавлення імперських нас повертати назад. І тому ми не готувалися до цього. А якби ми тоді вкладали в Нептуни і так далі, то, можливо, ми б стали тою потугою, те, що ти сказав, що ворог розумів би, що напасти на Україну буде непросте завдання. Коли кажуть, якби я був такий розумний як мій кум після... історія не знає. Да, це одне. Тому що ми трошечки сприймаємо наше минуле так, нібито ми були такі розумні тоді, як ми є зараз, а це не зовсім... То як управляти майбутнім, щоб в майбутньому бути розумним і не робити цих помилок? По-перше, треба бути розумним. Тобто це означає, що треба вивчати, як кажуть, матчастину. Тобто треба розуміти природу імперії, треба розуміти свої сильні і слабкі сторони, імперські сильні і слабкі сторони, інтереси великих гравців Британії, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, Японії, Китаю тощо. Тобто нам доведеться ставати в цьому дитячому садочку дорослими, у нас виходу немає, ми інакше просто не виживемо. Так от, повертаємося до управління майбутнім. Воно так звучить як жарт, знаєш, кажуть, хочеш розсмішити Господа Бога, розкажи про свої плани. А насправді майбутнє – це колективне уявлене. Таке саме колективне уявлене, як нації,
Про це дуже чітко пише теоретик націоналізму Бенедикт Андерсон в своїй книзі «Уявлення спільноти». Нація є колективним уявленим. Ми з тобою уявляємо, що ми члени однієї нації. Нація є колективним уявленим, гроші є колективним уявленим, демократія є колективним уявленим, свята, спорт, шлюб і так далі. І коли ми говоримо про майбутнє, завжди протистоять одне одному різні колективні уявлення. От було колективне уявлення московське, що Київ за кілька днів впаде, і було колективне уявлення українське, яке можна підсумувати фразою «російський військовий корабель, іди за тим напрямком». Як ми бачимо, він іде і доходить. Тобто управління майбутнім – це, по суті, управління тим, щоб твоя версія колективного уявленого перемогла іншу версію колективного уявленого. Тут хочу згадати таку історію дуже характерну, яка вказує, яка для мене дуже цінна. 1848 рік, весна народів, по всій Європі прокочуються демонстрації, виступи, всі народи хочуть свободи. Поляки, чехи, угорці, італійці, німці, всі хочуть жити в національних державах. І ця хвиля докотилася і до України, тільки вона докотилася до Львова, тому що от далі була залізна завіса, і на під російську територію вона вже не докотилася, там не було ніяких хвиль свободи. А у Львові зібралася Головна Руська Рада, так тоді називалася, невеличка, крихітна організація української інтелігенції, маленький прошарок. Ніяких демонстрацій не могли робити, але що могли зробити? Написати відозву. От вони написали такий маніфест. Почали його словами «Ми, сини», вибач, тільки сини, тоді про дочок ще не говорили. Значить, 2,5 мільйонного галицько-русинського народу. І тут вони дуже сильно сперечалися до скандалів, але викреслили ці слова і написали «Ми, сини 12-мільйонного українського народу». Розумієш, що вони зробили? Вони придумали Україну. Вони придумали Україну. Очевидно, вони це зробили вже після Тараса Григоровича і так далі. Теодор Герцль, пишучи книгу «Єврейська держава» за 50 років до появи Ізраїля, малює картинку, що це буде. Нація є уявленою спільнотою, як пишуть всі теоретики націоналізму. Спочатку націю придумують поети і філософи. У нас є, слава Богу, великі поети, які придумали нашу націю. Тобто український народ, він є дуже-дуже старим. А українська нація є дуже молодою, тому що всі нації є молодими. Нація – це порівняно сучасний конструкт, модерний. Модернізація, модерн, сучасність завжди пов'язана з появою політичних націй. І так само німецька нація, італійська нація, польська нація, вони всі придумані поетами і філософами. А потім з'являються люди, які починають втілювати цей концепт життя. Більш успішно чи менш успішно. І це, власне, і є управління майбутнім. Цьому можна навчитися. Як управляти колективним уявленням, щоб наше колективне уявлення перемагало. І тепер у нас є задача зробити так, щоб наше колективне уявлення, тобто та версія майбутнього, в якому Україна перемогла, а Росія зазнала поразки і пройшла через глибоку політичну трансформацію, припинивши бути імперією і сформувавши на своїх теренах значну кількість нових держав. Якась частина з них буде демократичними, якась частина з них не зможе бути демократичними. Вибачте, це життя. Будемо вчити демократію. Демократів, для того, щоб бути... Ми самі не були демократами в 91-му році. Для демократії потрібні демократи, в Росії їх не завезли. Ми ж розуміємо, що в Росії, якщо завтра рожеві єдинороги з якоїсь планети окупують Росію з метою провести чесні вибори, чесні, прозорі, справжні вибори, то переможуть нацисти, тому що це найпопулярніша ідеологія сьогодні в Росії. А так чи інакше, ці держави будуть порівняно невеликими, без'ядерними, займатися будуть своїми власними проблемами, будуть вимагати від міжнародної спільноти визнання і економічної підтримки, будуть намагатися встановити між собою, у них купа проблем між собою, встановити якісь кордони і так далі, і так далі. Я вірю в те, що значна частина з цих держав буде дружніми до України, буде надійними політичними і торговельними партнерами, очевидно, не всі. На жаль, 20-мільйонній Москві немає місця в цій картині світу, тому що це пухлина, яка... Так буде Московія. Да, яка просто викачує всі ресурси з величезних територій. Якось буде щось інше там. Але я точно знаю, що постане незалежний Татарстан, незалежний Башкортостан, незалежна багатюща республіка Саха, Якутія,
де я там вся таблиця Менделєєва є. І загалом майже всі республіки Росії і переважна більшість російських регіонів зі власною ідентичністю мають хороші економічні перспективи. Бо очевидно, що спочатку все розпадеться на шматки, як розпався Радянський Союз, і треба буде будувати нові зв'язки і нові системи. Але деколонізація – це завжди важкий процес. Але все одно всі хочуть деколонізації. Немає таких людей, які хочуть жити в рабстві і в колоніальному стані. Всі хочуть жити в свободі. Чому? Тому що людині притаманно прагнути свободи. Це, я вважаю, таке найбільша цінність і найпотужніший тренд, який рухає цю планету останні, принаймні, 2,5 тисячі років, а може і більше. Тому що людині притаманно прагнути визначати самому чи самій своє життя. І чеченці хочуть самостійно визначати своє життя, а не так, щоб ним з Москви визначали. І калмики хочуть самостійно визначати своє життя, а не так, щоб їм з Москви визначали. І буряти хочуть самостійно визначати своє життя, не так, щоб їм визначали це життя з Москви чи з Пекіну. І так далі. Дякую, Валерію. Ми починали «Як не програти». Ось завершили фактично картинкою української експансії, картинкою майбутнього сенсів, експансії українських сенсів і картинкою розвалу тюрми народів. І хай постануть вільні народи, які прагнуть свободи. Багато представників цих народів воюють на боці Збройних сил України. І вони теж бачать в нашій перемозі вікно можливостей для себе. Друзі, це година з гаком пролетіла як мить. Неймовірно глибокі думки. Ми не встигли ще багато обговорити питання українських еліт, і питання громад, і питання взяти стійкість напередодні зими, але я думаю, що ми запросимо Валерія ще раз до нас на інтерв'ю, не збираємо питання, тому що сьогодні мені дуже зайшло його бачення та навіть пасіонарність, як він говорив, що з'явиться і Татарстан, і Якутія. Хай це збудеться, як то кажуть, ми, українці, вигризаючи свою перемогу, фактично виборюємо і свободу для тих поневолених народів. Я скажу на завершення, що це стара українська націоналістична традиція, бо ще починаючи з 43-го року Організація українських націоналістів, створюючи антибільшовицький блок народів, проголосила свободу людині, свободу народам і не буде Україна вільною, поки імперія тримає невільні народи, якими вона може маніпулювати, щоб нападати на Україну. За нашу і вашу свободу. Це старе гасло польсько-литовське, українське, я пам'ятаю з кінця 80-х років минулого сторіччя. Я думаю, що воно зараз має бути написано на прапорах і українських, і американських, і європейських, і, звичайно, на прапорах всіх тих країн, які постануть на російських теренах внаслідок нашої перемоги з одного боку, а з іншого боку, як передумова до нашої перемоги. Тому що перемога – це сталий мир. Перемога – це не коротке перемир'я. Наша перемога мусить настати. Амінь. Господи, благослови всім, хто працює, і Збройним силам. Велика дякую, а тим, хто готує ґрунт для нашої справжньої перемоги і сталого миру, розуміючи, як стратегічно до цього підійти, зокрема таких, як і Валерій, величезне дякую.